Контроль за здійсненням пасажирських перевезень в Закарпатті посилили. Протягом минулого тижня представниками Укртрансбезпеки, Національної поліції, патрульної поліції, податкової служби та департаменту інфраструктури Закарпатської ОДА проведено 16 спільних заходів. Констатують, кількість автобусів, що не відповідають вимогам, збільшилася. Вчора у нас відбувся конкурс з визначення переможців на автомобільних маршрутах. Відповідно, деякі маршрути є, на яких не приймалися участь. Тому ми будемо пропонувати, першочергово проведемо нараду з перевізниками, які здійснюють перевезення поза правовим полем, проінформуємо їх, надамо їм право отримати дозвільні документи на конкурсних умовах. Перевіряли транспортні засоби до 8 місць. Перевізників умовно поділили на білих – суб'єкти господарювання, що мають ліцензію і право надання послуг за регулярними автобусними маршрутами, сірих, які, маскуючись під нерегулярні перевезення, на замовлення чи таксі, підбирали пасажирів, що оплачували проїзд. І чорні перевізники – незареєстровані, без ліцензій і без права на здійснення пасажирських перевезень діяли незаконно. Перевірено близько 486 транспортних засобів, у яких виявлено 109 порушень вимог автотранспортного законодавства, за результатами яких було складено 52 акти дотримання вимог законодавства про автомобільний транспорт та 48 протоколів про адміністративні правопорушення. 47 адмінпротоколів складені за статтею 164 частиною 1 – це провадження господарської діяльності без державної реєстрації як суб'єкт за господарювання. Від 17 тисяч до 34 тисяч гривень така відповідальність накладається рішенням суду на порушників. З 15 розглянутих на сьогодні адміністративних справ у 12 перевізники сплатять штрафи по 17 тисяч гривень. Крім того, працівниками Укртрансбезпеки винесено понад 60 постанов на суму 78,5 тисяч гривень, а на 6 перевізників скеровано справи до управління Держпраці. Серед порушень – непридатність транспорту для пасажирських перевезень, застосування вантажних авто на іноземні реєстрації. Тощо. 7 випадків порушення карантинних вимог пасажирами, також 2 випадки з боку перевізника, які не забезпечили належне виконання і дотримання карантинних обмежень. Виявлено непоодинокі випадки щодо нелегальних перевезень, а також в загальному порушення правил адміністративного законодавства. Було притягнуто 24 водія до адміністративної відповідальності. Також спільно було складено 31 акт щодо порушення умов перевезень. Проведена робота спрямована на надання переваги в русі спецавтотранспорту, а також екстреним транспортним засобам, під час якого було виявлено 34 випадки порушення водіями щодо надання переваги в русі. Кожного з порушників було притягнуто до адміністративної відповідальності. Наша мета є привернення уваги щодо надання переваги в русі спецавтотранспорту, оскільки така байдужість може коштувати комусь життя. Вулиці для життя під таким гаслом провели тиждень безпеки дорожнього руху по всій Україні, включаючи і Закарпаття. Адже кожні 24 секунди у ДТП гине людина. Щороку це 1 300 000 загиблих на дорозі. Одна з причин – перевищення швидкості. Тому завдання десятиліття – дотримуватись 30 км за годину у житлових кварталах.